покрывало. Что нам делать? Земля была аж до балкона, вот такий смысл. Хорошо, что я наклонилась, а не стояла напротив вікна. Наклонилась, мила плінтуси отак, и воно як рване в цю момент. Дитина спала отут на кроваті, хорошо, що головою за бильцем спала. Вибігла, кричу, сразу за двох стін же ж ховаюся, як обично, біжу до такого ж, бо знаю, що ж осколки лучать поверху. При такому котловані ми остались живі, здорові, це дякувати Богу, що воно не попало нам прямо в дом. Воно немає, якщо чесно, десь сьогодні ні ночувати, ні прикрити, нема чим. Це весь половик був. Аж по оту ручку, по верхню ручку. Оце була земля, ось оце все відкрите, то я вже все повичищала. Ще тут не вбрала, бачите? Двері, оце все відірване, оце все валялося. Ого-го! Ой-ой-ой, в неё тут! Ай-яй-яй! Подивись, що діло, що діло, будемо.